На сцену запрошується Остапець Каріна. Ноктюрн. Боярська загальноосвітня школа номер 1, керівник Ольга Сивенко. Тоне в сутінках кімната. Ніч завішує вікно. В небі зорі-зоренята прокрадаються давно. Морок суне на обору. Забарились ліхтарі. Хрест порожнього собору раптом блимнув на горі. Що ознака ця віщує? Що віщує тихий дзвін? Ти в задумі, ти не чуєш, а мене бентежить він. Хто це дзвонить у соборі? Там і дзвонів вже нема. Може ніч? А може зорі? Може бавиться пітьма? Може звуки ті з вітрами донеслись через віки? Може то дзвонять шаблями, ждуть підмоги козаки? Може то померлих душі вістку шлють іти в собор? А щоб дум твоїх не рушить, тихий дзвін і тихий хор. Котить сон на місто хвилі. Дзвонить хтось, а хор співа. Я у розпачі, не в силі розібрати в нім слова. Місяць висвітлив дзвіницю. Дві хмарини заодно. Ніч ховає таємницю. Ніч завісила вікно.